Національна мережа АЗК UPG. Доступні ціни на пальне. Представлю спікера, з яким ми будемо обговорювати цю тему. Олег Жданов, військовий експерт, уже на зв'язку із 24-м. Олеже, вітаю, доброго дня. Доброго дня. Польща готова передавати нам у межах коаліції літаки F-16. Про це заявив прем'єр-міністр країни. І ситуація, ну, буквально ідентична тій, яку ми бачили всередині січня, коли спершу президент Дуда заявив про передачу Україні танків у межах міжнародної коаліції. Ну, і вже за, здається, 10-12 днів, точно зараз не скажу, але ну, до 2 тижнів зайняв процес уже ухвалення рішення цією коаліцією і оголошення. Ну і канцлер Німеччини Шольц як один із лідерів цієї коаліції, ну і як людина, від якої залежали поставки саме танків «Леопард», найнеобхідніших нам зараз. Він про це заявив доволі швидко після відповідного рішення Польщі, після відповідної заяви Польщі. Наскільки швидко зараз, на вашу думку, ми можемо почути про рішення надати Україні літаки західного зразка, F-16, зокрема? Ну і головне, наскільки швидко ми можемо побачити їх уже на полі бою? Я думаю, що це відбудеться не раніше Рамштайну. Наступного. От 14 лютого, за 2 тижні, який повинен пройти. До речі, там такий збіг обставин, що Рамштайн буде проходити в штаб-квартирі НАТО, і там же паралельно буде проходити саміт, ну не саміт, а консультації НАТО на рівні міністрів оборони країн-членів. Я думаю, що саме так. Нідерланди першими підняли це питання одразу ще по закінченню Рамштайна в січні місяці. Польща підтримала, і я думаю, що от наступний буде такою датою прийняття рішення. А літаки ми можемо очікувати ну, в будь-який момент, як тільки буде прийнято рішення в складі коаліції. Справа в тому, що тут рішення, основне рішення чи прийняття цього рішення за Сполученими Штатами. Це літак, який виробляється в Сполучених Штатах, і право власності є у Сполучених Штатів. Це перше. І друге, те, що наші пілоти готуються, ну, принаймні, з початку літа минулого року. Ми знаємо, це були перші відомості про те, що наші пілоти проходять навчання в Сполучених Штатах на літаках західного зразку. Так що прибути до України, я думаю, багато часу їм буде не потрібно. І ми можемо або наприкінці лютого, може в березні, можемо побачити ці літаки в небі України. Насправді, неофіційно чимало вже чули про такі навчання, а офіційно нам повідомляли про виділення коштів на ці навчання ще. Так, з 1 жовтня 2022 року в бюджеті Сполучених Штатів, да, 100 мільйонів доларів на саме на підготовку пілотів для України. Ну і, мабуть, головне тут питання, а що дадуть нам літаки, багатоцільові літаки, і винищувачі, і бомбардувальники західного зразка, і скільки їх потрібно на полі бою? Ну, скажу так, що давайте так, основна версія – це F-16. Можливі варіанти, можливо, там групір, та саме європейський, можливо, британський літак, можливо, французький «Рафаел». Ну, думаю, що всі зупиняться на F-16. Чому? Тому що це самий розповсюджений літак в світі. Тут питання вирішується Сполученими Штатами. І для нас це був би, ну, на мій погляд, був би найбільш вигідний варіант. Чому? Тому що F-16, він багатофункціональний. І, ну, це можна сказати так, летаюча платформа, яка може виконувати 3 завдання в повітрі. Вона може бути штурмовиком за рахунок дуже великої бомбової загрузки, бойової, точніше, загрузки. Він може виконувати функції винищувача, і він може виконувати функції перехоплювача, працюючи в парі з протиракетними комплексами. До речі, з Петріотом він і сам ті комплексом він дуже чудово співпрацює і може збивати і крилаті ракети, і наводити комплекси на розвідувати
балістичні ракети для забезпечувати роботу протиракетних комплексів по таким цілям. Так що це многофункціональний літак, який би задовольнив. Скільки їх потрібно? Ну, принаймні, я думаю, та цифра, яка пролунала в інформпросторі від Юрія Ігната, 24 літаки, ну, я думаю, це бригада, десь дві ескадрилі. Я думаю, що цього буде на першому етапі цього буде достатньо. А достатньо для чого? Це зброя, яка поміняє якимось чином правила гри у цій війні? Так. Причому суттєво поміняє правила гри. І причому я скажу так, що авіація – це ж більше наступальна зброя. І для того, щоб забезпечити, допустимо, контрнаступ сухопутних військ, то авіація йде як вогнева, одна із складових вогневої підтримки наступаючих військ. Так що, ну, в принципі, як кажуть, пазл складається. Те, що нам почали надавати зброю, так, вона в першу чергу зараз, на мій рахунок, на мою думку, для проведення оборонної операції, але вона такі обсяги, якщо вони будуть продовжуватися, вони дадуть нам змогу формувати резерви для контрнаступу. І тут авіація буде в самій нагоді для забезпечення вогневої підтримки цих контрнаступаючих військ. Ви згадували заяву речника повітряних сил Юрія Ігната, і він говорив в тому числі і про західні, про інші західні літаки, не лише американські, не лише F-16, але, от, наприклад, про французькі винищувачі також. Ну, але ж, наскільки я розумію, тут основна проблема для України в тому, що, судячи з усього, не навчають наших пілотів на отих інших зразках, а саме на F-16, судячи з усього, навчають. Правильно розумію? Ну, я ж так і сказав, що навчання проходить, ну, ми так здогадуємося, що навчання проходить в Сполучених Штатах. Там же були і інтерв'ю з нашими пілотами на початку літа. Основний літак і найрозповсюдженіший – це F-16. Тому я думаю, що навряд чи на французьких Рафайлах чи на груперах у Сполучених Штатах проходять навчання наші пілоти. Тому я і сказав, що висловив думку, що F-16 – це основна версія чи основний тип літаку, який ми можемо очікувати від наших країн-партнерів. Ну і щоб вже, я думаю, задовольнити інтерес людей, які цікавляться питаннями зброї, їх чимало, я попрошу вас порівняти F-16 із тими винищувачами, ну і літаками інших профілів, які виходить такі зміжні функції з F-16 виконуються. Ну от, наприклад, з російськими сучасними сушками, як вони їх називають, і про передачу яких останнім часом теж говорять, передачу самим собі, своїми виробниками. Чи йде в якесь порівняння F-16, ну, волі, не новий, а з сучасними російськими літаками? Ну, зазвичай його порівнюють з Міг-29. Міг-29 – це теж винищувач, але він важкий винищувач. І там дуже цікаве порівняння. Справа в тому, що по основним параметрам, там швидкість набору висоти, швидкість розвороту, розгон. Міг-29, він перевищує F-16. Ну, буквально, ну, щоб ви розуміли, там в розвороті на 1 градус за секунду Міг-29 розвертається швидше, ніж F-16. Але в загальному підсумку все одно перемагає F-16 за рахунок того, що в нього один двигун, він легкий винищувач. І в нього бомбова загрузка на 5 тонн більше, ну, бойова загрузка на 5 тонн більше, ніж у Міг-29. Міг-29 майже не може виконувати протиракетний маневр, а F-16 здатний це виконувати. У F-16 є, в нього вже в сучасній модернізації застосовуються технології стелс, причому як пасивні, так і активні технології. Є вже є і такі на сьогоднішній день. От. Ну і мені дуже сподобалось порівняння характеристики, цитата генерального конструктора Міга-29, в якій сказав, що якби у нас був двигун з таким вектором тяги, як у F-16, то ми б зробили чудо літа. Угу. Ви знаєте, я думаю, що
хвилину тому, коли я ставив запитання, і коли ми порівнювали, почали порівнювати саме з Мігом 29, не новим літаком, а я обмовився, що в Росії є ще й нові. Думаю, що хтось міг напружитися. Я одразу хочу знову ж таки обмовитися і нагадати, що, по-перше, саме сучасні оці російські сушки 34-й, 35-й, останнім часом. Ну, 34-й, дивіться, 34-й це ж фронтовий бомбардувальник. Його не можна порівнювати. Су-35, так, його можна порівнювати. Він найсучасніший. Але Міг-29, він основний, і він, до речі, Росія його теж модернізовувала. Він важкий винищувач. От. А Су-24 – це теж фронтовий бомбардувальник. Він сюди на порівняння ніяк не дотягує. Я просто так хочу... Я просто хочу додати, що найчастіше останнім часом, коли йдеться про збиті літаки, то ми чули якраз про сучасні російські оці сушки, а про їхні старенькі міги, ну, складається враження, що вони навпаки їх бережуть і що їх набагато більше. Ну, в принципі, можна порівняти з Су-35. Росія, до речі, ж намагається поставити свій Су-35 в ранг літака п'ятого покоління, і вони хочуть його рівняти з F-35 американським, найсучаснішим літаком. Тому, а зазвичай, от як я вам і сказав, експерти беруть 29-й міг і F-16. Вони приблизно одного класу, єдине, що відрізняється, що Міг-29 – це важкий винищувач, а F-16 за рахунок одного двигуна він відноситься до легкого винищувача. Ну, так чи інакше, я думаю, що вже із появою в Україні, дай Боже, найближчим часом цієї техніки, активність ворожої авіації, вона буде мінімальною, тому що там, можливо ж, будуть і ракети дуже точні, які харам, здається, ті ж самі харам. Давайте так скажемо. Активність ворожої авіації на сьогоднішній день теж мінімальна. Вони працюють тільки по лінії фронту. І ви ж дивіться, з кінця квітня, з початку травня жоден російський літак не заходив в глибину повітряного простору України. Для літаків російських ми небо закрили, причому повністю. За винятком лінії фронту. На лінії фронту, як тільки вони попадають на радари наших засобів протиповітряної оборони, ми одразу збиваємо. Тому у нас статистика, майже кожен день ми збиваємо або гелікоптер, або там штурмовик, або ще щось, якусь повітряну ціль з складу Російської Федерації. Наша перевага буде в тому, що F-16, якщо ми говоримо про F-16, F-16 може ефективно працювати по засобам протиповітряної оборони Збройних сил Російської Федерації. Він для цього, до речі, у нього є такі одне з призначень. І він може працювати в умовах постановки перешкод радіоелектронними засобами, в тому числі і російськими. Ось в чому перевага. Якщо ми будемо, і таким чином ми зможемо завойовувати перевагу у повітрі. І таким чином наші літаки зможуть розчищати дорогу для наших військ, як коли ми будемо проводити контрнаступальні операції. Ось в чому перевага. Ну, а вже про повітряний бій я не кажу. F-16 навіть в порівняльному бою з Су-35 виграє. Чудесна звістка. Дивіться, ще хочу трохи про небо говорити, але не в контексті літаків, а вже в контексті ракет. Кілька днів тому почули, що влада Італії та Франції спільно готуються замовити партію аж із 700 ракет, призначених для комплексу зенітно-ракетного комплексу «Самп-Ті», він же «Мамба», який, дасть Боже, теж нададуть Україні, які, ну, порівнюють найчастіше із патріотами, так? Ну, і 700 ракет, це, навіть якщо розділити там на 3 або на 4, ну, це все одно, схоже, що чимало. От з урахуванням цього, і з урахуванням, давайте вже будемо сподіватися, що вони відповідне рішення про надання Україні цієї батареї «Самп-Ті» все-таки ухвалять найближчим часом. То от якщо взяти ось цей фактор, а також фактор патріотів, які приїдуть із США та Німеччини, на яких уже навчаються, ну і IRIS-T також нам Німеччина на весну пообіцяла ще одну батарею, одна вже є, а також NASAMS від Канади чекаємо. Доволі серйозний перелік засобів ППО для України. Наскільки тоді українське небо стане захищеним?
Ну, я думаю, що, до речі, треба сказати, що сам ті рішення прийнято. Італія дає комплекс, але вони там не могли вирішити. Це сумісний Франція Італії, повний аналог Петріот, європейський варіант Петріота. Його так ще називають. Вони не могли домовитися по ракетах. І зараз вже є спільне рішення, що вони закуплять 700 ракет для цього комплексу. Я вам скажу так, 700 ракет – 700 цілей. І от з урахуванням того, що ви перелічили, я там нагадаю, що три комплекса «Іріс-Т» нам ще Німеччина поставить в пакеті допомоги, які вони до Нового року повинні були ще трошки затрималися з постачанням. Я скажу так, що ми зможемо, на мій погляд, ми зможемо підняти вірогідність знищення повітряних цілей нашими системами ППО і ПРО, приблизно на 5-10%. Тобто дійти десь до 90-95% збиття повітряних цілей. В тому числі комплекси «Петріот» і «Самті» дають можливість збивати балістичні ракети. То, з чим ми сьогодні майже не можемо боротися. Якщо можна, ще дуже коротко вас запитаю про фронти, бо це також не можна оминути увагою. Зараз командувач Збройних сил Литви Вальдемарас Рупшис пояснює там в інтерв'ю щодо планів Москви. Кажуть, росіяни хочуть якнайшвидше перейти у наступ. Наша розвідка повідомляла, і от, зокрема, секретар Ради нацбезпеки і оборони говорили про те, що цей наступ може бути приурочений десь приблизно до 24 лютого. З урахуванням того, що частина техніки готується до того, щоб їхати в Україну, частина, можливо, вже їде, а частина точно раніше березня не приїде. Наскільки серйозним, наскільки значним може бути оцей наступ або його спроба з боку росіян? Наскільки ефективним на полі бою? Ви знаєте, я думаю так, що ми можемо навіть не побачити такого класичного висування, формування угруповання ударного, висування його з глибини для початку масштабного наступу, відновлення, точніше, масштабного наступу. Я думаю, що ті події, які сьогодні відбуваються на Донецькому напрямку, це початок ось цієї, знову ж таки, другого етапу битви за Донбас. І вони будуть нарощувати зусилля. Ви абсолютно вірно зауважили, що техніка не встигає. Особовий склад тут, і вони будуть гнати його на наші позиції, будуть намагатися просто проломити або продавити нашу оборону хоч будь-на якому напрямку. Як це сталося, допустимо, в Солідарі, як це зараз вони там намагаються в Бахмуті чи в Угледарі зробити. Я думаю, що в 24 лютому з прибуттям західних зразків озброєння ми можемо фактично розмазати намагання створити якесь потужне угруповання, і Російській Федерації просто буде не вистачати навіть того потоку людських ресурсів, які сьогодні вони женуть сюди. І у нас буде можливість наносити вогневе ураження з подальшою підготовкою контрнаступальної операції. Дякую вам, пане Олеже, за ваш час та за аналітику. Олег Жданов, військовий експерт, долучався до прямого ефіру на 24-му.